Парламентарі сьогодні підтримали ратифікацію статуту Міжнародного кримінального суду, який ще називають Римським статутом. Документ підтримав 281 народний обранець. Про це повідомив в телеграмі народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Про ратифікацію статуту говоримо далі із програмним директором Центру громадянських свобод Володимиром Яворським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю. Вітаю. Отож, як можна підсумувати оце рішення і наскільки довго Україна до нього йшла, і чому саме зараз, на вашу думку, ратифікувала, а не раніше? Це продовження довгої епопеї, яку Україна почала ще в 2000 році. Вона йшла 24 роки до цього дня ратифікації. Ми визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду 10 років назад, ще в 2014, потім в 2015 роках. Для всіх злочинів, щоб Міжнародний кримінальний суд навіть видав уже 6 ордерів на арешт російських злочинців, які про злочини, які були вчинені в Україні. І нарешті ми прийшли до цього часу, що ратифікували Римський статут. До цього було дуже багато проблем, чому не ратифікували. Зокрема, були проблеми, що він визнався неконституційним. Були внесені зміни до Конституції, які набули чинності повністю у 2020 році. З 2020 року, от ми 4 роки зараз пробували знайти оптимальну формулу, щоб його ратифікувати. А які це були зміни, внесені в Конституцію, які дозволили фактично ратифікувати Римський статут? Там було прямо зазначено, що ратифікація Римського статуту не суперечить Конституції України, тому що раніше, в 2001 році, за поданням Кучми, було визначено, що це наднаціональна юридична інституція, і для роботи такої інституції потрібно прямо, щоб це було зазначено в Конституції. Власне, депутати, висловлюючись про цей законопроєкт, сказали, що було багато обговорень в Верховній Раді за і проти. Чи відстежували ви саме думки проти і з чим вони пов'язані? Звичайно, один з головних аргументів проти – це те, що це може нашкодити якимось чином українським військовим, що це буде механізм, використаний проти українських військових, що Росія подасть туди багато фейків і будуть судити українських військових, дуже багато українських військових можуть засудити. Але насправді під цим дуже мало реальних аргументів, тому що, як я вже казав, юрисдикція Міжнародного кримінального суду розслідувати злочини вже є 10 років, і за ці 10 років немає жодної справи, яка є навіть на попередньому вивченні у Міжнародному кримінальному суді. Крім того, запобіганням цьому є якраз національне розслідування, і Україна не толерує, а розслідує міжнародні злочини, якщо не раптом є інформація про якісь вчинення з боку українських військових. Тому я думаю, тут немає ніяких обґрунтованих побоювань, щоб це було використовувалось там, могло бути використано Росією або ще кимось. Тобто тут не буває фейкових справ. Це дуже ретельна інституція, яка ретельно відбирає справи. І треба дуже, щоб були дуже-дуже серйозні, масштабні, серйозні злочини, які якраз вчиняє Російська Федерація, і вона є головним суб'єктом, її військові, хто вчиняє ці злочини, які будуть переслідуватись далі Міжнародним кримінальним судом. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як взагалі Росія може подавати до суду, який сама не визнає? Адже Міжнародний кримінальний суд в Росії не визнають. Так, навіть більше, вона оголошила в розшук прокурора Міжнародного кримінального суду після того, як той видав ордер на арешт Путіна. Тому тут у них є навіть потенційний конфлікт один з одним, величезний. Але якраз питання в тому, що МКС – це така інституція, куди кожен може надіслати інформацію. МКС просто бере це до відома і далі він вивчає цю інформацію, чи є там якісь об'єктивні дані. Власне, але оскільки МКС не може працювати на території Росії, він не може самостійно вивчати ці докази, тому ніякого навіть малого шансу того, що такі справи будуть розпочаті Міжнародним кримінальним судом, немає. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, чи буде мати Україна своє представництво в Міжнародному кримінальному суді після того, як ратифікувала Римський статут? І чи це нам потрібно? Я сподіваюся, що так. Там є велика можливість участі, брати участь в діяльності Міжнародного кримінального суду, навіть пропонувати обирати свого суддю.
можна впливати на бюджет, збільшувати цей бюджет, відповідно, буде більша активність і більше справ проти Росії, тому активність потрібно однозначно збільшувати. Ще є важливий момент, що Україна повинна буде імплементувати норми Римського статуту в національне законодавство, і якраз це буде зроблено у вересні, наскільки я розумію. І це дуже важливо теж, тому що це буде впливати на тисячі розслідувань, які Україна проводить зараз в Україні національними правоохоронними органами. А про які саме зміни говорите? Це зміни до кримінального кодексу, до кримінально-процесуального, зокрема, з'являться такі злочини, як злочини проти людяності, тому що до цього було доволі складно розслідувати злочини, наприклад, депортації українських дітей або викрадення цивільних, або тримання, наприклад, цивільних зараз в полоні в Російській Федерації, дуже багато інших злочинів проти людяності, вони складно дуже розслідуються, власне, через певні недоліки національного законодавства. І також ще питання стосовно того, що от видання BBC повідомили сьогодні про те, що разом із цим законопроєктом президент подав ще один, який передбачає доповнення кримінального кодексу статтями про воєнні злочини і злочини проти людства. І там зазначено, що це робиться для того, щоб Україна могла самостійно карати своїх військовослужбовців за злочини щодо цивільних без залучення механізмів МКС. А чи можете сказати, власне, більш детально пояснити, чому і чи є якісь перестороги, пов'язані з цим? Пересторог тут немає. Це якраз є проєкт 11484, який був поданий паралельно з цим законом про ратифікацію. І він, більше того, закон про ратифікацію набуває чинності разом з цим законом, який про внесення в національне законодавство змін. І він якраз полягає в тому, що ми приводимо у відповідність до Римського статуту назви злочинів, склади злочинів. І, відповідно, наше розслідування буде відповідати міжнародним стандартам. Тому тут ніяких особливих ризиків немає для нас. Навпаки, у нас з'являється більше можливостей притягати до відповідальності росіян і міжнародні інституції, наприклад, Європол, Інтерпол, повинні будуть більш реагувати, наприклад, на ордери на арешт, які висуває Україна, оскільки мова буде йти про міжнародних злочинців, а не розслідування з політичних мотивів, як зараз Інтерпол, наприклад, кваліфікує такі розшуки. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи передбачає ці всі зміни, і те, що ми ратифікували Римський статут, те, що будуть внесені зміни у Кримінальний кодекс, чи передбачається також зміна судової системи? Про що кажу? Чи будуть справи проти військових розглядати у спеціалізованих судах, де будуть спеціалізовані прокурори і фахівці, наприклад, адвокати, які мають доступ до певного грифу таємно чи секретно і так далі? Чи це не передбачається? Я сподіваюся, що такого насправді не буде, тому що це суперечить європейській практиці. В Європі немає спеціальних військових трибуналів, є звичайно суди, є може бути спеціалізація судова, але тут не може бути якраз державної таємниці. Це має бути відкрито для суспільства, то коли ми говоримо про міжнародні злочини, коли ми говоримо вже про окремі військові злочини, коли військові вчиняють, наприклад, там залишення військової частини або розголошення державної таємниці або інші злочини, тоді може мова йти про якісь певну таємницю, але все одно вироки завжди мають бути публічними, і щоб тут не було ніяких маніпуляцій і прихованих якихось судів. Тобто право на справедливий суд тут повинно якраз дотримуватися, і тут має бути цивіль, може бути якісь спеціальні органи розслідування, які будуть розслідувати ці злочини, але суди повинні бути цивільними, щоб ми повністю дотримувалися всіх міжнародних стандартів і права на справедливий суд. Бо у нас є проблемні справи з військовими, наприклад, про справу Червінського, або ще є дуже багато таких відомих справ. Зараз, можливо, справа буде, наприклад, проти 126 ТРО Львівської тероборони, і там готуються нові справи проти військових. ДБР загалом має тисячі справ проти військових. І я вважаю, що якраз цивільна юрисдикція, вона має стати гарантією, щоб не було зловживань якихось з боку правоохоронних органів щодо військових. Тобто це буде гарантія якраз того, що проти військових не буде якихось закритих, утаємничених судів, де Служба безпеки буде просто проводити потрібні їй справи.
Пане Володимире, якщо можна коротко, ви сказали про те, що були внесені зміни в Конституцію, які передбачали ратифікацію Римського статуту, бо це є начебто наддержавне утворення, і, відповідно, треба було внести зміни в Конституцію. Зараз Україна на шляху до вступу в Європейський Союз. Ми отримали статус кандидата і зараз проводимо зміну свого законодавства. Але Європейський Союз – це фактично теж наддержавне утворення. Нам теж доведеться вносити якісь зміни в Конституцію, щоб можна було вступити до ЄС? Так, безумовно, ці зміни будуть потрібно вносити, і вони будуть вноситися, потрібно буде, очевидно, проводити ще референдум про вступ до Європейського Союзу, і одночасно цим будуть внесені низку змін до Конституції, оскільки дуже багато розділів потребують змін, зокрема, і права людини, і по органам влади, там є, відповідно, ще юрисдикція суду ЄС, і так далі. Тобто там буде пакет змін, який буде потрібний перед вступом до самим ЄС, але це вже буде фінальна, скажімо, стадія після того, як ми вже полагодимо всі, закінчимо всі переговорні інші процеси. Тобто це буде не раніше, ніж приблизно через 3-5 років. Зрозуміло. Пане Володимире, дуже дякую за те, що доєднались до ефіру. Володимир Яворський, програмний директор Центру громадянських свобод, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорили важливість для України та значення ратифікації Римського статуту і шлях, який довелося подолати, аби проголосувати це рішення.